Експозиція розділена на декілька частин. У першій під назвою «Неоголошена війна» – матеріали, фотографії, статті та публічні інформації, що свідчать про участь наших земляків в АТО. Також тут вцілілі військові і особисті речі бійців. Їх привезли волонтери зі Сходу. Інша експозиція «Україна більше за життя» складається зі світлин та біографічних даних героїв краю, загиблих у зоні бойових дій. Відсутність матеріалів – то була основна проблема, тому що офіційно вважається, що в нас 24 чоловіки, які загинули, а коли почали спілкуватися по районах з людьми, з родичами, то на сьогоднішній день ми презентуємо 40 світлини про 41 нашого земляка. Доповнили презентацію виставки показ документального фільму та розповіді живих свідків Східного пекла. Серед них прикордонник Олександр Яїчко, котрого нещодавно звільнили з полону сепаратистів. 21 день пробув в полоні. Скажімо так, не дуже гарні згадки. Я вірю те, що Україна переможе, і впевнений в цьому. Ці листи, які бувають там надходять, там дитячі малюнки, це все є, піднімає дуже сильно дух. Нещівну силу ворожого вогню відчув Роман Ярмольський. Коли зажгли наш лагер, там, в принципі, були не гради, там була реактивна система залпового вогню «Смерч». Може, хто слышав, то пострашніше града. От. За 2 години із нашого лагеря превратилась вижена пустиня. Відвідали відкриття виставки і посадовці. Ніхто не може зламати дух тих хлопців, які зараз сидять в аеропорту і їх називають кіборгами. Вони дійсно є незламними, тому що вони воюють за свою землю. Я переконаний, що це сама справжня народна війна. Тому що та єдність, яку показує народ, про таку навіть, напевно, уявити ніхто не міг. Експозиція «Україна понад усе» у Державному архіві області діятиме постійно.